Ви знаєте, давайте, щоб сьогодні оцей такий прекрасний день, день створення гарної української сім'ї, щоб кожен з вас, хто сьогодні прийшов на це свято, отримав великий шалений позитив, наївся, напився, ще в четвертій ранку йшов з канапками і пив за здоров'я молодят. Давайте всі разом за християнським звичаєм встанемо і помолимося молитвою Отче наш, говорить за лівою, і благословимо свій гарний весільний стіл. Боже, попрошу в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінках і благословен плод чрева Твоєго, яко породила ти Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Шановні гості, їжте, пийте і мачайте, а наразі вибачайте. Перших три за молодят.